В Тячеві відбулось засідання сесії районної ради. Серед головних рішень – зміни до бюджету. Виділили кошти на співфінансування по освітнім програмам, тобто ми отримали кошти із державного бюджету на програму нової української школи. Це ми з свого бюджету виділили 503 тисячі. На харчоблоки ми виділили 484 тисячі. Перед тим ми вже закрили питання щодо співфінансування шкільних автобусів, 180 тисяч ми виділили. Тобто в нас освіт і по туалетам ми теж виділили 2 мільйони. Тобто в нас освітні програми, які були потрібні співфінансування, ми свою програму виконали. Окрім того, було прийнято рішення допомогти з фінансуванням деяким дотаційним сільським радам. Це 7 сільрад, там суми невеличкі, але 450 тисяч ми виділили, то від 40 до 80 тисяч на одну сільську раду. Також депутати заслухали звіти керівників комунальних закладів, де є засновником районна рада. Ну, реально послухали тільки двох перших, потім призупинили, тому що це були важливі виступи, дуже багато було питань, тому що вони стосувалися медицини. Це і центр первинки. Звітувала Лебедєва і районна лікарня звітував Яринич.